Як пізнати волю Божу, як мені дізнатися, що він той самий? Прокачай спочатку себе. Правда. Шукаючи відповідь на запитання, чи він дійсно той самий, прокачай себе, свій світогляд, свої переконання, свою систему цінностей. Як? Зокрема, читанням книг. Дуже рекомендую Пола Тріпа «Чего ви ожидали?» Російською мовою, так, але класна книга. Дуже рекомендую «Невідомий шлюб» Тіма Келлера. Навіщо? Для того, щоб ти сама стала тією, яка готова до подружнього життя. Зрозуміла Божі цілі, Божі призначення, основні Божі принципи для подружнього життя. Друге, не дивись в його сторону. Якщо він бреше, якщо він грубий, якщо він обіцяє і не виконує слово, якщо він лінивий, якщо він фліртує з іншими, якщо в нього є певні недобрі руйнівні звички, пов'язані з алкоголем, наркотиками чи інтернет, навіть не дивись в ту сторону. Наступне. Запитай тричі. Перше, питай у Бога. Правда, говори про нього з Богом. І якщо по мірі того, як ти молишся, як ти відкриваєш своє серце Богові, твоя любов до нього, симпатія, внутрішнє переконання буде лише міцнішати, ймовірно, це зелене світло від Творця. По-друге, запитай у батьків. Так, піддай цього молодого парубка ревізії своїх батьків. Хай вони дізнаються про нього, про його систему цінностей, смаки, сильні і слабкі сторони, його звички, мрії, вподобання. Запитай у батьків. І третє, запитай у благочестивих друзів і порадників, які знають тебе і знають його. Ті, хто знають тебе, зможуть тобі сказати чесно, надіюся, наскільки готова ти, і хто знає його, зможуть вказати як на щось добре, позитивне, як стартовий капітал для подружнього життя, так і щось негативне. Тож, прокачай себе і тричі запитай у Бога, у батьків і у благочестивих друзів.